вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. Морози на Тернопільщині триматимуться до кінця тижня. Пересувних пунктів обігріву в обласному центрі досі немає. Як вдало реалізувати задуманий бізнес-проект, розкажуть у бізнес-інкубаторі, який відкрили у Тернополі. Прем'єра драматичної містерії «Тарас», над якою працювали півроку, 10 березня покажуть в обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Розпочинаємо з найбільш актуального. На Тернопільщині обмежили навчальний процес у школах до 7 березня. У зв'язку із різким погіршенням погодних умов. Таке рішення прийняли в облдержадміністрації на позачерговому засіданні регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Навчальний процес вирішили обмежити не лише в Тернопільській області. Це ухвалили під час всеукраїнської селекторної наради з Міністерством енергетики та вугільної промисловості України. Також на засіданні прийняли рішення продовжити функціонування стаціонарних пунктів обігріву, повідомили на сайті облдержадміністрації. А от тернопільські навчальні заклади працюватимуть у звичайному режимі. Про це повідомили в Управлінні освіти і науки міської ради. Зокрема, в суботу 3 березня дитсадки, школи, позашкільні навчальні заклади відпрацьовуватимуть за 9 березня, яке буде вихідним. А навчання з понеділка не призупинятимуть. І морози на Тернопільщині триматимуться до кінця тижня. Днями температура повітря знижувалась до 25 градусів нижче нуля. Втім, пересувних пунктів обігріву в обласному центрі досі немає. І розгортати їх ДСНСники не збираються. Подробиці у сюжеті. Цьогоріч в області рятувальники зафіксували 16 випадків обмороження, 5 із них смертельні. На базі медичних закладів цілодобово працюють пункти обігріву. У Тернополі таких 3, в міських лікарнях номер 1, 2 і 3. В одному із них ми вирішили погрітися, тому зайшли у приймальне відділення Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги. Вказівника, що там діє пункт обігріву, немає. Завідувач приймального відділення Марина Вінічук пояснює, пункти у них діють кожного року. Тернополяни про них знають, тому й немає позначок. Каже, люди щодня приходять погрітися, в основному без хатки. При потребі медпрацівники надають їм допомогу. Пункти обігріву діють цілодобово. Будь-хто може прийти зігрітися в почекальній лікарні або в центральному вестибюлі лікарні. При потребі гаряче пиття, також якщо є видимі ознаки переохолоджень, пацієнти такі ушпиталюються в нашу лікарню. Звертаються, більше доставляються екстреною медичною допомогою. Сьогодні було одне звернення, а так по потребі. Один-двоє людей можуть бути. Мобільних пунктів обігріву, які торік діяли в парках, немає. Прес-службовець ДСНСників Андрій Брик каже, що у пересувних пунктах немає потреби, адже достатньо стаціонарних. Окрім медичних закладів, вони діють у всіх підрозділах ДСНС. Загалом в області працює 194 пункти обігріву. Всі вони розташовані на базі закладів охорони здоров'я, а також на базі інших підприємств. Також в зв'язку з морозами управлінням ДСНС України Тернопільської області прийнято рішення про розгортання власних пунктів обігріву стаціонарних на базі підрозділів пошантувальної служби. Зокрема, один з таких пунктів діє на базі управління ДСНС. Зокрема, один з таких пунктів розгорнуто на базі обласного управління ДСНС у фоє головного корпусу. Кожен бажаючий може прийти, зігрітися, випити гарячого чаю та трішки перепочити. Мобільні пункти обігріву призначені для обігріву особового складу підрозділів ДСНС при ліквідації надзвичайних ситуацій. Також такі пункти обігріву можуть бути розгорнуті у випадку, коли стаціонарні пункти обігріву будуть переповнені або за зверненням органів державної влади. Ми запитали декількох тернополян про те, чи знають вони, де працюють пункти обігріву. Не знаю, парку був один, а більше не знаю. А цього року його бачили? Не бачив. Я ходжу туди часто пішки на Новий Світ, його взагалі там не було ще. Не знаю. Я, правда, в центрі живу, але не знаю, де діють пункти обігріву. Це абсолютно не в курсі, так що вибачайте. Соломія Струс, Андрій Прокопів, Василь Панчук, Вісті ТТБ. Я
як вдало реалізувати задуманий бізнес-проект. Відтепер зможуть дізнатися всі охочі. Фахову підтримку можна отримати у бізнес-інкубаторі, який відкрили у Тернополі. Ірина Супчук 6 років очолює підприємство, яке займається тваринництвом. Аби вдосконалити свої вміння у веденні справи, вирішила звернутися до експертів бізнес-інкубатора. Каже, що хоче покращити умови на підприємстві і не працювати у збиток. Ми займаємося відгодівлею молодняка. У 2017 році була критична кількість поголів'я молодняка в Україні, і я вважаю, що це на даний момент це дуже важливо. Сподіваюся на підтримку держави в сільському господарстві, адже сільське господарство зараз на даний момент має негативну динаміку, занепадає, тому потрібно підтримувати сільського виробника, потрібно підтримувати людей на селі і задіювати якісь власне ці кошти і підтримувати нас. Максим Трикос планує створити програму з пошуку клієнтів в мережі. Як це реалізувати, вирішив запитати у експертів. Бізнесу, підприємцям навіть не стільки потрібні інвестиції якісь, скільки потрібні замовники, які принесуть ті самі гроші, навіть більші. І друга проблема, яку треба рішити, це проблема виробництва. І от тільки так бізнес може розвиватися і бути успішним, коли є і виробництво, і є достатньо клієнтів. І от як це коло запустити правильно, так, щоб людина працювала не сама, а щоб працювало довкола багато людей. Для цього потрібна якраз експертна підтримка тих людей, які вже знають, як це робиться. 10 авторів кращих ідей отримують власне робоче місце в офісі інкубатора, а також можливість обміну досвідом та знаннями з іншими учасниками щодня впродовж року. Окрім цього, оберуть 20 осіб, які отримують впродовж 2 років системну підтримку з розвитку та ведення своєї підприємницької діяльності, розповідає директор обласного центру зайнятості. Поділитися знаннями підприємців, повчитися в бізнес-інкубаторі, ведення бізнесу, ведення яким бізнес, орієнтуватися, на який бізнес робити ставку. Тобто все це в комплексі дасть можливість людині розвивати свій власний бізнес. Невдовзі бізнес-інкубатори планують відкрити у кожному районному центрі Тернопільщини. Вони розташовуватимуться у центрах зайнятості. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Вісті, ТТБ. Репетитори на дому мають платити податок. Про це нагадали у Державній фіскальній службі. Вчителі та викладачі, які минулого року надавали репетиторські послуги, але не були зареєстровані як суб'єкти господарської діяльності, повинні зареєструватися, а також сплачувати податок та декларувати доходи. До репетиторських послуг належить підготовка дітей до школи, вступу до навчальних закладів, ЗНО, навчання з будь-яких предметів, написання рефератів, а також виконання контрольних, курсових та дипломних робіт. Надходження від надання репетиторських послуг оподатковується податком на доходи фізичних осіб. За порушення податкового кодексу неплатників притягуватимуть до адмінвідповідальності. Штраф за це правопорушення становить вперше 17 тисяч гривень, вдруге – 34 тисячі гривень. Вони повинні вибрати одну з двох систем оподаткування – або спрощену систему оподаткування, тобто шляхом сплати єдиного податку, або перебувати на загальній системі оподаткування. У разі, якщо вони виберуть загальну систему оподаткування, то такі громадяни будуть сплачувати податок на доходи фізичних осіб за ставкою 18% від суми доходу і 1,5% військового збору. Якщо вони виберуть спрощену систему оподаткування, тобто шляхом сплати єдиного податку, то тут податок буде залежати від обраної ними ставки групи податку. Сума встановлюється у відсотках до розміру мінімальної заробітної плати і складає для платників другої групи, якщо на другій групі, то приблизно максимальна ставка – це 20% від розміру мінімальної заробітної плати, а якщо на третій групі, то залежно також від обраного виду діяльності. Тернополяни чекали автомобіль для соціального таксі. Він уже прибув із Франції, невдовзі авто передадуть в Карітас, аби використовувати для людей з особливими потребами, яких у місті майже 700. Про це повідомляє один з організаторів проєкту «Соціальне таксі»
Сергій Кичула. Зазначу, проєкт презентували у вересні 2017 року. Проїзд для пасажирів з особливими потребами у транспорті зроблять безкоштовним. Вартість автомобіля, обладнаного для перевезення людей з інвалідністю, 17 тисяч гривень, кажуть організатори соціального проєкту. І відтепер поліціянти Тернопільщини приїжджатимуть на виклик швидше. Подарунок за 5 мільйонів гривень отримали групи реагування патрульної поліції. 8 нових автомобілів марки «Шкода Октавія». Передали поліцейським Тернопільщини і автобус «Богдана Таман». Декілька автомобілів одразу виїхали на патрулювання. Сьогодні ми також передамо ці новітні економні автомобілі для роботи, виконання своїх службових повноважень. Держава підтримує позицію підтримання громадського порядку на місцях, роботи з населенням, і основна теза і напрямок роботи – це повернення і підвищення рівня довіри населення повинен бути пріоритетним для кожного поліцейського. На Тернопільщині судитимуть торговця людьми. Уродженець одного із сіл Теребовлянського району, перебуваючи в Польщі ще 5 років тому, погодився на пропозиція власника одного з нічних клубів міста Згожелець вербувати жінок для надання інтимних послуг у його закладі. За кожну особу, яка приїде працювати, поляк пообіцяв заплатити вербувальнику $500 США. Зловмисник знайшов жінок, які перебували у скрутному матеріальному становищі, і запропонував їм заробіток до $3000 США в місяць, забезпечення хорошими умовами проживання у Польщі та пообіцяв можливість у будь-який час безперешкодно повернутися додому. Так, чоловік завербував 4 жителів Тернопільщини, 2 із них перевіз до Польщі, і вони надавали інтимні послуги у нічних клубах кілька місяців. А коли вербувальник намагався переправити ще 2 жінок, його затримали правоохоронці між державними кордонами України і Польщі. Прокуратура Тернопільської області скерувала до суду обвинувальний акт, повідомляє прес-служба прокуратури Тернопільської області. Покинути все, щоб здійснити мрію дитинства. Тернополянка Христина Михайлишин залишила звичне життя за кордоном та повернулася в Україну, щоб стати поліцейською. Одразу після університету Христина переїхала в Італію. 3 роки жила і працювала на острові Сицилія. За цей час знайшла справжніх друзів-італійців, які стали для дівчини другою сім'єю. Оголошення про набір в патрульну поліцію побачила в соціальній мережі. Христина подала заявку і навіть не сподівалася на відповідь. Проте вона не забарилась. Вже було питання, залишати за кордоном роботу і їхати додому чи ні. Ну, вирішувала довго, десь місяць думала. Все-таки вирішила залишити все і приїхати в Україну. Я не шкодую, мені подобається того, що ти не знаєш, що буде, і завжди стараєшся до людей, ну як, знайти підхід до кожного, мені це дуже сильно подобається. Напарник Христини Андрій у патрульній поліції Тернополя працює уже 2 роки. Іноді ділиться досвідом з юною поліцейською. Кожен робочий день вони проводять разом, потрапляючи іноді в курйозні, а іноді в серйозні ситуації. Хлопець запевняє, працювати з Христиною в команді легко, адже дівчина все схоплює на люту. Ну, головне в напарників – це, щоб було взаєморозуміння якесь, ну, тобто, що в нас є. Тобто якась нестандартна ситуація виникає завжди. Там можна покластися на Христину, знаходиться якась спільна мова, вирішується проблема. У Тернополі друзі Христини здебільшого поліцейські. За недовгий час дружилися і тепер спільно проводять час не лише на роботі. Познайомилися ми з нею вже під час навчання. Ми проходили навчання у саді Городок Рівненської області. Звичайно, ми були в різних групах, особо не дружили під час навчання, вона навчалася в паралельній групі. Вже більше почали спілкуватися після того, як приїхали в Тернопіль, в одній роті. Ну і тепер так підтримуємо зв'язок не тільки на роботі, а й у повсякденному житті. Її можу характеризувати тільки з позитивної сторони. Вона була у нас командиром в навчанні в Рівному. І вона тягнула за нас, там переживала, там за кожного ходила, питала, там, щоб з екзаменом все було нормально. Після цього вона теж, навіть вже як вона не була командиром, вона вже
в управлінні, то ходила там за нас, допомагала, що могла. У поліції дівчина працює уже 3 місяці і планує далі підкорювати нові професійні вершини. Марта Журавель, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Вогонь знищив гараж і 2 легкових автомобілі. Вчора у Козівському районі загорівся ангар. Рятувальники працювали в екстремальних умовах високої температури та значного задимлення. Пожежникам за годину вдалося повністю погасити вогонь, врятувати житлову і господарську будівлі, а також автомобіль. Обставини виникнення пожежі та матеріальні збитки встановлюють. Майже півроку тривала робота над драматичною містерією «Тарас», прем'єра якої відбудеться в Тернопільському обласному академічному драмтеатрі імені Тараса Шевченка 10 березня у день смерті великого кобзаря. Про особливості цієї постановки більше наша Анжела Шова, яка напередодні прем'єри побувала за лаштунками сцени. Щойно на цій сцені відбулася генеральна репетиція драматичної містерії «Тарас», у якій зайнята практично вся трупа театру. Як каже режисер-постановник Олег Мосійчук, немає нічого геніальнішого, ніж сама поетична спадщина Тараса Григоровича. Тож, власне, її взяли за основу постановки, а також відому трилогію українського поета Богдана Стельмаха. 1,5-годинне дійство повертає у світ кобзаревого дитинства, його юності та зрілості. Режисер-постановник, народний артист України Олег Мосійчук каже, підготовчий період роботи над постановкою був найскладнішим, ніж саме втілення. Усвідомлюючи те, що я хотів зробити таку виставу, яка не буде мати якогось вікового цензу, такого, знаєте, на яку будуть іти і діти, і дорослі, і ті, хто прожив уже життя. Да? Бо, в принципі, хотілося провести лінію його, скажімо, не лише конфлікту того, який є там, скажімо, поет і як завжди, держава, влада і так далі, а той страдницький шлях, да, Тараса, який він пройшов. Роль Тараса Шевченка – одна з тих, про яку лячно мріяти, але водночас це справжній дарунок долі, каже актор, який зіграв кобзаря. Працювати над образом було складно, але неймовірно цікаво. Насправді він живий чоловік і, власне, це ми, напевно, швидше хочемо зобразити в даній постановці. От, який він був, доторкнутися хоча б десь якимось натяком до того, який він був як людина в першу чергу, а не як геній. Народний артист України В'ячеслав Хім'як мовить, нині Шевченко як ніколи сучасний та актуальний. Драматична містерія «Тарас» – ще одна спроба показати не просто генія українського народу, а передусім великого чоловіка – сильну людину. Не моїм курячим мозгам оцінювати Шевченка. Біда, мабуть, вся в тому, що ми хочемо Шевченка притягнути більше до себе, як піднятися до величі Шевченка. Це є наша сьогодні не тільки, це, мабуть, найбільша проблема, яку ми маємо стосовно цієї постаті. Бо його творчість збагнути, мені здається, дуже важко. Анжела Шова, Василь Панчук, Вісті ТТБ. І у Тернополі проведуть літературний відеомарафон «Мій Шевченко». До шевченківських днів кожен охочий зможе прочитати улюблену поезію великого кобзаря та побачити це на відео. Зробити це можна буде 7 березня. Захід пройде у відділі міського абонементу бібліотеки. Розпочнеться він об 11 годині і триватиме до 18. Переглянути марафон онлайн можна буде на веб-сайті та сторінці бібліотеки у Фейсбук та у мережі Ютуб. І на цьому у мене все. Всім бажаю вдалого завершення дня, головне – мирного і сонячного неба. І залишайтеся разом з каналом ТТБ, щоб знати найважливіше. Побачимось!